все, що я роблю, просягнуто війною. Я не знаю, як жити в мирі і про що говорити в мирі. Зараз щось буде відбуватись. Просто хочеться прожити цей момент разом. Досі зі мною. Я не знімаю берці, ноги бріють уже в мозолях. Я от завжди ношу з собою воду, таблетки, раптом що, панічні атаки бувають, тепер ще перцовку беру. А я нічого з собою не ношу. Я зрозуміла, що бувають такі моменти, коли у мене може нічого не бути під рукою, тільки моя голова, і я якось маю сама собі допомогти. У мене досі в коридорі стоїть тривожний наплічник, один такий для міста, інший запакований ще з лютого. Звук потяг. Твій колір спалахує серед шипів, поверни мені.